Незвичайний гість із червоними драконами на бортах ушвартувався біля причалу Одеського морвокзалу. Есмінець протиповітряної оборони Dragon D-35 королівських МВС Великої Британії зайшов до Одеси після тижневого патрулювання біля берегів Сирії. Англієць у Чорному морі вперше. До нашої гавані його провів малий броньований катер «Старобільськ». Есмінець увійшов до складу королівського флоту у 2012 році, а вже через рік разом із авіаносцем США «Німець» патрулював Аравійське море та Перську затоку. Носову частину корабля прикрашають два червоні дракони – національні символи Уельсу. Водотонажність дракону – 8500 тонн, довжина – 152 метри, ширина – 21. На борту є вертольоти, гармата калібру 114 мм, протикорабельні ракети «Гарпун», зенітно-ракетні комплекси. Максимальний екіпаж – 235 моряків. Цікаво, що у день візиту есмінця президент Володимир Зеленський заявив, що Україна та Британія підпишуть меморандум про розвиток МВС України на 1 мільярд 250 тисяч фунтів стерлінгів.